Восьма ранку, за вікном дощ, ожеледь та холод. Той час, коли хтось може собі дозволити за таких погодних умов залишитись вдома чи у теплому офісі, у газовиків кипить робота, яка не зупиняється ні вдень, ні вночі. Адже доставка газу – це безперервний технологічний процес. Тож Хмельницькгаз не продає газ, як думають окремі споживачі, а проводить усі необхідні роботи, аби блакитне паливо було цілодобово, без вихідних, незважаючи на карантин чи свята. Наша група комплексного прилюдового обстеження виконує перевірку підземних і надземних газових мереж на предмет витоку газу, газу метану. На сьогоднішній ранок ми знайшли вже 5 витоків газу і продовжуємо далі шукати. Так як газопроводи вже 61-го року, ви розумієте, що вони потребують постійного обстеження. Основна наша робота заключається в тому, щоб забезпечити надійне безперебійне газопостачання жителям нашого міста, нашого району і нашої області. Тому так важливо своєчасно до 20-го числа кожного місяця оплачувати рахунки за доставку газу. Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, визначено, що саме за кошти, які сплачують щомісяця споживачі за доставку газу, облгаз повинен проводити ремонтні та профілактичні роботи, закупляти газорозподільні пункти та інше обладнання. У середмісті знаходиться історичний об'єкт – газорозподільний пункт, який був збудований у 1956 році. Це обладнання вже потребує термінової заміни, адже роль його величезна, понижує тиск газу з високого, що надходить з магістральних газопроводів, до низького, яким можуть користуватися споживачі. Завдяки нашим спеціалістам, нашим фахівцям обладнання підтримується в робочому стані, в належному стані, але потребує заміни. Даний газорозподільний пункт забезпечує доставку газу мешканцям центральної частини міста, це в районі 30 тисяч абонентів. Саме від вчасності розрахунків залежать темпи оновлення газорозподільних мереж і обладнання та підтримка їх у належному технічному стані. Хочу подякувати нашим споживачам, які сумлінно ставляться до оплати за доставку природного газу, оскільки це є нашою з вами безпекою, це кошти, які використовуються на великі технологічні процеси. Борг за доставку природного газу по Хмельницькій області складає 33 мільйони гривень. Тому хочу звернути ще раз до наших споживачів, відповідальніше ставитись до оплати за доставку природного газу. В платіжках за жовтень місяць був розрахований об'єм газу, який наші споживачі спожили за минулий газовий рік. На підставі цього розрахунку буде здійснюватись оплата за доставку природного газу. Самостійно розрахувати місячну суму за доставку газу з 1 січня 2021 року може кожен споживач. Обсяг спожитого у минулому газовому році, а це період з 1 жовтня до 30 вересня, поділити на 12 і отриману суму помножити на діючий тариф для Хмельницькгазу – 1 гривню 10 копійок. На відміну від вартості газу, яка змінюється кожен місяць, тариф на доставку для облгазів та АТ «Хмельницькгаз», зокрема, з 1 липня є незмінним. Крім того, більше 5 останніх років тариф фактично взагалі не переглядався державним регулятором, а з початку року вирівнювання склало всього-навсього 6 копійок за метр кубічний газу. Світлана Байдич, Юрій Старушкін. Новини міста.